Ми приїхали вклонитися його пам'яті, тому що цей чудовий пам'ятник, він є такою ланкою, яка зв'язує Україну і Ліван. Ми відзначаємо цього року 130-річчя з дня народження Михайла Ноаєма. Я прожив з ним 21 рік. Це мій дідусь, це мій ідеал, це мій другий батько. Оскільки я його спадкоємець, то маю все, що він залишив, від одягу до останньої книги, яку він написав.